Кому будувало це житло в темній часті цього лісу? Ну те ще, ну ви справді зло, колись блін до вас долізу. Вже майже-майже я дійшов, вже майже-майже я добився. От, і вежу я її знайшов, і цього разу не згубився. Гей, Рапунцель, от і я прийшов. Спусти своє розкішне волосся, ну або там двері відчини. Я, може, сам прийти. Важке ж піднімати такого лося. О, сонце, о, зоря моя, коханий! Я хвилювалася, мов колихнувся світ. Я думала, в лісах затемних, серед людей лукавих, ти заблукаєшся навік. Але ти тут, і можу я здихнути. Повітря глибоко вдихну, біжи до мене, хочу обійняти. Вже зараз я спущу косу. Рапунцель, говориш ти завзято, і слова твої, мов пташки спів. На світі не знайдеться так багато, назбирається із верениці слів, того пояснення, що може змалювати, це відчуття чарівне. Всі люди мріють закохатись до гостями. Нехай у серці лід від любові розтає, мені щастить, я це чуття у собі маю. Живу не мов в дні, а в вічнім сні. Коханий мій, ти моя доля, мій світе. Хочу я любити тебе, я буду поруч, ти кохай мене. Рапунцель, кохання – це моральне, а мені потрібно щось таке смачненьке, підзвичайне, можливо, трішечки п'янке. Яка тут їжа, я тебе чекала. Навіщо вдовольняти свій живіт? Коли я ніжним поцілунком, словом добрим, тебе вже запросила на поріг. Але мені потрібно щось таке, що сили дасть мечем махати. Як потрібно, то тебе сильно-сильно захищати. Навіщо тобі борщ, коли вуста мої червоні? Ой. Мов калини чи вишневий цвіт? Навіщо тобі голошок та рель велика, коли ти такої вроди, як у мене, не знаєш жодної у світі? Ой, ну, раз не ми ради. А от, Джульєта, ну привіт. У мене тут знову за партію. Побачимо сьогодні в пабі. Ти бач! Джульєті він телефонує. Яка дитина бачила таке вже я? Та я доросла і розумна людина. Хіба на реличі скомпрометуюсь я? Нехай йде. Мені все рівно. Знайду собі когось іще. Але чогось кого? Кого чогось? Знайду я принца, щоб ці голошки до віку готувати не довелось. Алло, Санюк, відбій, здається, у нас все знову нормалізувалось. Щось я нервую, щось б'ється серце. Мабуть, таки зготую я обід. Можливо, милий мій вернеться. Саняк, усе відбій, сьогодні точно ми не впалі, а завтра все запланували. Коханий мій, чарівне сонце, глибокі очі і зоря. Диви, що зготувала я тобі пить, вже скоріш. Чи розум дивний, чи краса, чоловіки, прості, чи в золотих каретах, всі діти. Доля в них така. І це я не така, що, в принципі, реально. Ці почуття тримаються на коханні та на ділі. Чи він спитав, чи ти поїла? Чи запитала, чи вдягнувся ти? Коли вони удвох сидять у теплій хаті, а на чолі з'явилась сивина? Коли тримаються їхні руки, коли серця сплелись у єдиному почутті. Не треба слати солодкі смски чи дарувати ведмежат плюшевих у коробках. Ви просто обійміть свою людину. Я тихо скажу, що кохаєте. От і все.